Мене звати В'ячеслав Попков. Шеф-кухарем я працюю вже близько 12 років. І моя бабуся працювала кондитером на хлібзаводі. Часто я гостював у неї на канікулах. Я дивився, як вона робить ці десерти, торти. Ну, мені подобалось їй допомагати. І, напевно, це стало таким поштовхом, що я пішов вчитися спочатку в наше кулінарне училище, а потім закінчив вже університет по харчовим технологіям. Розпорядок дня у шеф-кухаря – це ненормований робочий день. Це може бути як праця кілька годин на день, так праця і там до 15-17 годин на день, в залежності від тих функцій, які потрібно виконувати в певний період завантаження кухні, банкетингу та всього іншого. Шеф – це, по суті, менеджер кухні, він займається такою самою організаційною і менеджерською роботою. Я не тільки формую той список продуктів, які потрібно, я ретельно відслідковую якість цих товарів. І якщо не може нас закупник погодити якісь питання, то я сам закуповую ті продукти вже, виключно відбираючи їх по якості та кількості. Ми не започатковували, звичайно, молекулярну кухню. Ми одні з перших, дійсно, хто почали з нею працювати в Чернігові. Я на той час навчався в Парижі в кулінарній школі Ферранді, потім була Іспанія. Це були курси по молекулярній кухні, по текстурам. І от цікаво було почати працювати з тим. Ми ніколи не акцентувалися суто виключно на молекулярній кухні, бо що таке молекулярна кухня? Це, по суті, кулінарний тренд, в основі якого є використання сучасних технік та текстур, щоб якось змінити та поліпшити вигляд страв. За кордоном, до прикладу, в мішленівських ресторанах страва на молекулярної кухні, вона може там на 90% складатися з текстур, там пін, різних технік, які в ній використовуються. Ми пішли іншим чином, ми використовували лише елементи, є декілька техніків. Це може бути там сферифікація, емульгація, дегідрація, ну, там, до прикладу, да, копчення, вакуумне приготування. Є декілька текстур, які так само використовують для згущення, для желифікації. І ми використовували одні з перших ті текстури, це обладнання, щоб якось погратися зі стравами, зробити їх більш цікавішими та доповнити їх смак, змінити їх текстурність. І таким чином ми ніколи не акцентували прямо, що от молекулярна страва повинна бути от там незрозумілою. Да. Ні, наші люди повинні розуміти, що вони їдять, вони люблять їсти те, що вони розуміють. Так, страва, безперечно, повинна бути цікавою. Але тут не потрібно перегибати палицю, і молекулярна кухня – це такий допоміжний місточок, щоб зробити страву більш цікавою. Її не повинно бути багато. Плюс, чому в маленьких містах молекулярна кухня не є дуже популярною, бо це дороговартісне обладнання, це висока точність роботи кухарів, це велика кількість кухарів, і тому такі маленькі заклади не завжди можуть дозволити собі працювати в такому форматі. Ця книжка «25 кращих шеф-кухарів України», вона створена британським видавником, видавцем Пітером Маршалом. Він раніше працював з мішленівськими шеф-кухарями, створив багато кулінарних книг та журналів для них. Останні роки він працює в Україні, і у нього виникла ідея така, йому, як він каже, подобаються українські продукти, він ходить в українські ресторани, багато чого бачить. Дійсно, наші ресторани в деякій мірі перевершують ті ресторани, які є за кордоном. І виникла у нього така ідея створити книгу, де такі відомі шеф-кухарі будуть ділитися своїми рецептами, своїми історіями, своїми улюбленими продуктами. І ці рецепти, в принципі, можна буде приготувати будь-кому вдома. Плюс ця книга буде доповнена історією розвитку вина в Україні. І, в принципі, вийшла така досить цікава ілюстрована книга з рецептами з різних регіонів. Основною концепцією книги був, щоб інгредієнти були доступні, рецепт на 4 персони, і людина змогла приготувати собі там вечерю чи обід з цих страв, які от подані в цій книзі. Перед нами знаходяться інгредієнти одного з наших таких трендових десертів. Він став справжньою гастрозвітівкою у нас.
дуже подобається нашим гостям. І тим гостям вони були вражені, які приїжджають до нас за кордону. Бо в цьому десерті поєднані такі от поєднання, характерні, притаманні для нашого Чернігівського регіону та області загалом. Також цей десерт я готував на великих самітах на Ukrainian Gastro Show, та рецепти саме цього десерту представлені як в книжці «Best 25 Chefs», так і в книжці «Україна та історія», трохи в різних інтерпретаціях. Основа цього десерту – це маковий пиріг. В його складі немає борошна, він готується виключно на основі маку, горіхів та яєчного білка та жовтка, взбитих окремо. Тобто це є основа пирога, така, котрий ми будемо використовувати для нашого десерта. Це є основа нашого десерту, так як маковики, здавна у нас виготовляли, випікали. Такий, десерт досить типовий, представлений для Чернігівського регіону, саме з виробів з маку та горіхів. Так, ліщини було у нас багато раніше, і були навіть цілі сади з ліщиною. В якості декору, така композиція лісової тематики, ми будемо використовувати такі от чіпси. Це підсушена стебло петрушки, таке, котре ми потім використовуємо в якості карамелі з бородинським хлібом. Ми покриваємо ці гілочки такі і робимо таку імітацію гілочки, але воно досить хрумке таке, трохи солодкувате. І що досить важливо, дійсно це безвідходне виробництво. Ми не викидаємо ніяких залишків продуктів, які ми використовуємо в себе в ресторані. Також чим характерний ще буде десерт, в нього ми будемо використовувати варення з шишок. Воно досить гарно поєднується з маком та морозивом з білих грибів, яке ми будемо використовувати також в цьому десерті. Це наш локальний продукт. Маленькі шишки зібрані в Чернігівській області. Для нас це варення заготовлюють, і ми використовуємо його у своїх стравах. Вони покращують травлення і такий досить цікавий, недооцінений продукт, який от зараз почали використовувати у нас. Також в цьому десерті ми використовуємо такий от золотистий спонж. Це, в принципі, звичайний бисквіт, випечений через сифон, як з використанням молекулярної кухні, трохи приладів молекулярної кухні, скажімо так. Його ми використовуємо в якості такого додаткового декору. До цього десерту ми власноруч виготовляємо морозиво з білих грибів, і це є досить вдале поєднання з точки зору фудпейрингу. Білі гриби нам поставляють з Прикарпаття. І частково ми використовуємо ті гриби, які раніше збирались у нас у Чернігівському регіоні, в області, але так як зараз в ліси немає змоги ходити, то замовляємо їх вже з Прикарпаття. Цей десерт є досить простим в приготуванні, його рецепти представлені у цих двох книжках, тому його просто можна приготувати вдома і насолоджуватись таким цікавим смаком та поєднанням продуктів. Також, щоб далі повторити таку лісову тематику, ми використовуємо сублімовані ягоди. Це сушені ягоди малини, малина місцева, так, та сушені ягоди обліпіхи. Вони завчасно висушені, такі стають хрумкі та насичені по самій структурі смаку. Щоб страва виглядала ще більше яскравішою, на декор ми використовуємо пелюстки васильків, трохи обсмажене листя м'яти, щоб додати кольору страві. І, в принципі, з таких простих наших локальних місцевих продуктів можна зробити як в ресторані, так і вдома досить цікаву та смачну страву. 24 лютого 2022 року, звичайно, цей день, наступні дні були ще ні для кого не зрозуміло. Якщо на цей період у нас в готелі було заплановано декілька заходів на 25-те, це були банкети і конференції. Почали зранку вже виїжджати люди з готелю.
А готель став пустий. Через кілька днів я приїхав в готель, ну, побачив таку картинку, що там, де у нас шведський стіл, да, він так накритий, залишений такий, люди поспіхом залишили речі, все так стоїть. Таке враження було, що час завмер. На той період більша частина ще нашого персоналу залишалась в місті, тому через декілька днів ми зрозуміли, що маємо змогу, певний ресурс продуктів, тому згрупувалися зі своїми хлопцями, кухарями і вирішили робити те, чим ми можемо бути корисними на той час, готувати їжу для військових, для тероборонівців, розвозити їх частково самотужки, частково там приїжджали, забирали. Да, от, певний період ми готували ці обіди, ці вечері. І також, поки було світло, да, там, поки була можливість, займалися тим, чим, в принципі, ну, і займалися, там, я знаю, там, також колеги в Чернігові. Після деокупації міст у нас є така добра знайома у мене. Вона раніше організовувала великі гастрономічні саміти. Зараз вона є членом волонтерського фонду, який з 2014 року допомагає військовим. І от так, як в нашій такій, ну, кулінарній тусовці, да, прийшла така ідея зробити от благодійні вечори, на яких, завдяки яким ми зможемо також допомагати військовим і акумулювати кошти на якихось їхні потреби. Це вечері проходять спільно з волонтерами, шеф-кухарями, які змогли долучитися. Вони проходили вже у 7 містах. Це Івано-Франківськ, Чернігів, Київ, Луцьк, Чернівці. У Львові ми проводили, також проводили в Парижі і плануємо ще провести один за кордоном. Суть цих вечорів полягає в тому, що ми готуємо автентичні страви української кухні, тим самим і популяризуючи. Проводяться благодійні аукціони з музичним супроводом. Завдяки цьому збирається певна сума грошей і закриваються потреби тих, з якими звертаються там військові за своїми потребами. Сімох вечер, там більше 2 мільйонів гривень, наскільки я знаю, це там 2 400 000, десь так приблизно. На одній з таких вечер спільно у нас така народився ще один проєкт «Дні подяки військовим». Суть цього проєкту полягає в тому, що ми вирішили трохи розділити, да, ми маємо змогу робити свої гастрономічні шедеври і допомагати завдяки цьому військовим, збираючи кошти. Але й ми повинні бути вдячні військовим за те, що вони роблять, і тому ми вирішили також готувати для них у госпіталях у військових та у військових частинах для тих, хто приходить на ротацію. Ми завчасно домовляємось з цими підрозділами чи госпіталями, так як цим зацікавились і долучились і волонтери, і великі підприємства, да, які допомагають своєю продукцією, хтось там може м'ясом, хтось кавою, там, до прикладу, да, на основі цього ми складаємо меню. І таким чином, ну, там, заздалегідь прораховуємо кількість порцій, там, час, скільки нам потрібно на це, і кількість кухарів, які приймають в цьому участь. Ми сплановуємо це меню. Це вже, звичайно, не в ресторанній подачі, не з ресторанною їжею, але це і більша кількість людей. Тобто це було і 1000, і 1500 людей в одному госпіталі. Загалом це намагаємось зробити там барбекю-меню, зварити якийсь банош чи борщ, спекти хліб, робимо якісь салати і от таким чином показуємо свою там вдячність, да, військовим, роблячи для них таке от невелике, я не скажу, навіть свято, просто щоб змінити фокус, змінити картинку і мати можливість, ну, відчути, що ти теж комусь не... Приготування в госпіталі – це дуже важко емоційно, бо ти бачиш ці травми, які у хлопців, ти бачиш цю кількість, да, військових і... Ну, для них це важливо. Вони підходять і кажуть, що для них дійсно це важливо, що для них таке роблять, це неочікувано, це, звичайно, приємно. Ми намагаємося також залучити якихось артистів, щоб це було
якийсь там музичний супровід, да, і звичайно, хлопцям це приємно, бо одне діло, коли ти лежиш просто в госпіталі, дивлячись в потолок в палаті, отримуєш там картоплю чи пюре, а інше діло, коли тобі влаштовують такий день подяки, да, ти можеш вийти, можна запросити своїх там дружин, дітей, да, вони приїдуть і разом провести цей день от в такому форматі. Після таких поїздок відчуваєш як емоційну втому, так і ну, певне задоволення від того, що ти робиш корисну справу. Гастрономічно, я думаю, що Чернігів трохи виріс певним чином останнім часом. З'явилось ну, кілька цікавих нових закладів і загалом рівень ну, як обслуговування, так і кухні. От в цілому по Україні, так і по Чернігову можна сказати, що він не пішов вниз, а скоріше пішов вгору. Зірка Мішлен – це більше політичне питання. Там не є основними критеріями, щоб було там смачно, красиво або там гарне обслуговування в ресторані. Це повинні бути там і якісні дороги, інфраструктура, і це політично великі проєкти. І Мішлен не заходить просто так, тобто ті, хто приїжджав до нас, інспектори з Мішлену, з різних інших гідів, вони ну, дійсно вражені були ну, там, нашими ресторанами і там, в Києві, і в інших містах. І казали, що якщо будуть оцінювати кухню і сервіс, да, то зірку можна давати. Але гіди не заходять просто так, і це повинно бути повністю в комплексі, а нам до цього поки багато чого не вистачає ще. Що шеф-кухар готує вдома? Ну, зазвичай, дивлячись, до якого приурочено це. До чого приурочено? Це шеф-кухаря вдома зазвичай не вистачає часу. Тому готує або дружина, або це ну, там, прості звичайні якісь швидкі страви. Так, якщо є вихідний, хтось планується, що прийде в гості, то ти робиш вже щось цікаве, плануєш собі щось. Але зазвичай є такий, ну, певний, хтось думає, що шеф-кухарі вдома кожен день виготовлюють щось. Ні, такого немає. Я думаю, що і мої колеги, ніхто вдома нічого там кожен день не виготовляє. П'є дні, коли хочеться здивувати чимось цікавим, але переважно це звичайна їжа.